9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 20 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Понад половина на Маріупольському напрямку. Найманці вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї по Широкиному, Гнутовому та Лебединському. Важкого озброєння не застосовували. Втрат серед українських бійців немає, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. На позиціях українських захисників напередодні побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його репортаж далі. Стрілкотня робота постійна. Селище Водяне під Маріуполем. Пересуватися тут слід швидким кроком. Що ближче до позицій, то худчіше. Повітря застигло. На вулиці ані вітерцю. Ідеальна погода для роботи снайпера. Ну є, да, поодинокі, утром було. Днями від кулі ворожого стрільця загинув 22-річний морський піхотинець. Ворог не хоче миру. У бік наших морпіхів майже щодня летять міни 120-го калібру. На днях, як ви вже, може, бачили, був обстріл у нас радіокерованими ракетами, турами. Було 4 приходи. Після них мінометний вогонь вівся. І кожен вечір, кожен ніч. На одну з віддалених позицій нас супроводжує молодий боєць. Сергієві 19. Хлопець з Тернопільщини. Уже рік як воює. Записався до морської піхоти. Щойно досяг повноліття. Батько зразу не повірив. Сказав, що правильно зробив. Так з улипкою. Мама заплакала. Нині про свій вибір парубок не жалкує. За час служби накачав м'язи, навчився прийомів рукопашного бою. На позиції хлопці облаштували підземний спортзал зі штангою і тренажерами. Можна тренуватись навіть під час ворожих обстрілів. Сергій спортзал відвідує двічі на день. Зізнається, для кого тримає себе у формі. Удома на парубка чекає його дівчина. Розама, я тебе кохаю. І скоро приїду. На поверхні задушлива спека. Повітря нагрілося до плюс 45, а у спортзалі прохолодна. Гарна нагода потренуватися. Поїхали. Отлично. Отлично. А от на тому боці спорт шанують не дуже. Майже щовечора морпіхи чують, як бойовики пиячать. А надто, коли отримують зарплату. Наші хлопці вже знають, коли то відбувається. Раніше приблизно десь в таких 19-20-х вроді числах було. Було чути, як вони там веселяться. І що? Ну і починаю там салюти з трейсеру пускати. Морпіхи кажуть, такого супротивника можна легко здолати, та наразі перемир'я. Стріляти їм заборонено. З Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал Інтер. І ще 14 поранених на сході українських військовиків лікуватимуть у Німеччині. Щоб забрати наших воїнів, з ФРН прибула спеціальна група лікарів Бундесверу. Фахівці підготували бійців до транспортування і супроводжували їх під час польоту. З 2014 року на лікування до Німеччини поїхали вже 102 українських військовослужбовців, повідомили у Міністерстві оборони. Сьогодні у Брюсселі стартує саміт НАТО. Одним із ключових питань стане протистояння російській агресії. Триватиме форум 2 дні у рамках спільного засідання з Грузією. В ньому братиме участь і українська делегація на чолі з президентом Порошенком. Говоритимуть також про подальшу співпрацю Альянсу з Україною. Скандальний табір Славутич, де отруїлися 12 гімнасток, сьогодні закриють. Про це напередодні заявив голова Київської обладміністрації Олександр Горган. У харчоблоці табору експерти Держспоживслужби виявили патогенну флору і стафілокок, тож нових випадків отруєнь не уникнути, зазначив Горган. Допоки виявлені недоліки не усунуть, табір буде зачинено. Нагадаю, одна з 12 отруєних дівчат впала в кому. Втім, лікарі не пов'язують її стан з отруєнням. У Кропивницькому знищують зелені зони. Дерева пиляють під виглядом санітарного вирубування. Але насправді гинуть абсолютно здорові акації, клени і в'язи. Хто на цьому наживається, з'ясовувала Олена Бринза. Лісоповал – так називають місцеві жителі видовище, що постало перед їхніми вікнами. Десятки здорових дерев вирубали за кілька годин. Я повернувся додому, вже дерева всі лежали. Просто серце крові обливається. Раніше тут була зелена зона. Можна було відпочити, посмажити шашлик, погуляти з дітьми. Дерева хоч трошки давали, якісь, якось, якесь повітря, ну, хоч щось. А тут тупо
Нормальні дерева, великі вони були. Наші їх було пиляти, я не розумію. Рік тому, розповідають люди, дерева вже хотіли спиляти. Але тоді зелену зону вдалося відстояти. Цього разу не встигли. Розчистила майданчик приватна фірма. Її представники переконують, усе законно. Дозвіл видала мерія. В горісполкомі є. Це ж нам показували, що в горісполкомі все показували. Там давали розрішення. Це ж не те, що ми прийшли самі, нам нічого не робили. А хто замовник робіт? Горисполком. У мерії підтвердили, дозвіл давали. Але на вирубку тільки 30 дерев. Мовляв, усі вони старі і трухляві. До того ж, за документами, це не зелена зона, а звичайна земельна ділянка. Причому давно перебуває в оренді. І ось господар вирішив побудувати тут торговельний комплекс. Кожне дерево, яке підлягає видаленню, є фотографії, де чітко вказують на ці всі проблеми, які вказані в актах обстеження. От, будь ласка, все воно зафіксовано, все воно помічено. І виключно на ці дерева надано дозвіл на їх видалення. Гарантії того, що там з'явиться чи не з'явиться, це питання не стосується видалення дерев. А ось активісти запевняють, у мерії видали дозвіл на вирубування, тому що господар землі – депутат міськради. Та й знищили тут не 30 дерев, а 48. Якщо камеру повернути туди, от в нас два сухих дерева чомусь лишилося. А от на цій полосі, де має бути магазин, тут повалені абсолютно зелені, нормальні, здорові дерева з чистими зрізами, чистими стовбурами. Тобто нам так якось дивно, як так, як на якій же сухості, якщо сухості лишився. Скільки дерев спиляли і які, приїжджала розбиратися спеціальна комісія із мерії. Порушення встановили і виписали штраф 900 гривень. Але така сума навряд чи може когось зупинити. Тому активісти впевнені, забудовники і далі будуть нищити зелені насадження у місті. Юлія Касян, Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кропивницький. Хімікати на голову. Жителі Черкаської області обурені, що посіви соняшника обробляють отрутою. Днями місцева агрофірма повідомила селянам та пасічникам про авіаоприскування кількох полів. Тепер люди намагаються не допустити цього. Як саме? Дивіться далі. Олександр дбайливо дістає пластину з вулика. До обіду вона вже повна нектару. Свою пересувну пасіку він привіз на це поле буквально кілька тижнів тому. Ледь зацвів соняшник. Приносу вже пішов. Самого утра пішов принос. Дуже-дуже рано вона вилітала. Ночі пішли теплі. Місцеве агропідприємство днями сповістило людей про наміри обробити навколишні поля хімікатами. Ось такі оголошення розклеїли в 5 селах Золотоніського та Драбівського районів. У Рецюківщині така новина ледь не викликала бунт. У нас землі не виходять навіть за 2 кілометри. Тобто вони знаходяться на тій території, що не можна, не підлягають вони обробці хімікатами. Пасічникам на час оприскування керівництво агропідприємства запропонувало вивезти вулики. А ось куди подітися місцевим жителям – не пояснило. Віталій живе на вулиці, що впритул прилягає до соняшникового поля. Каже, навесні мешканці вже пережили хімічну атаку аграріїв, другої люди не хочуть. І вони бризкають прямо під дворами. Під дворами, тим більше, ще й вітер на вулицю. Ми тут проживаємо, все дітки, багатодітна сім'я живе у нас, сусіди. Там далі дітки живуть теж. Жителі села і пасічники підписали звернення до керівників агрофірми з проханням скасувати оброблення хімікатами. Документи вирішили передати особисто, але в головному офісі компанії людей відмовилися приймати. Секретар є керівник, якщо їй дадуть погодження, вона його прийме. Наразі все. Що значить все? У тому, що аграрії мають намір оприскувати поля хімікатами, нічого протизаконного немає, стверджують в обласній держспоживслужбі. Однак свої плани компанія повинна була узгодити зі службою. Втім, зробити це не спромоглася. Обов'язково в цих планах проводиться узгодження відстаней. Тобто відстаней до населених пунктів, відстаней до водоймищ. Ці всі речі повинні бути вказані в плані проведення авіахімічних робіт. І вони повинні бути нам надані за 10 днів. Обробляти поля аграрії мали ще в неділю. Поки ж цього не сталося, жителі сіл, розміщених у зоні розпилення хімікатів, поспішили звернутися до місцевої влади з вимогою
вплинути на компанію. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Росія відмовила Польщі в реконструкції уламків літака, що 2010 року розбився під Смоленськом. Про це заявили у Міноборони Польщі. На реконструкції наполягає і Міжнародна організація цивільної авіації, адже ця процедура вкрай важлива у з'ясуванні причин катастрофи. Нагадаю, у квітні 2010-го неподалік аеродрому Сєвєрний, що поблизу Смоленська, розбився польський літак Ту-154. Тоді загинуло 96 осіб, зокрема президент Лех Качинський. Польська делегація прямувала на заходи з нагоди 70-ї річниці Катинського злочину. Масштабна пожежа спалахнула на сміттєпереробному заводі в американському місті Денвері. Густий чорний дим видно за десятки кілометрів. Із полум'ям борються кілька підрозділів рятувальників. Постраждалих немає. Чому виникла пожежа, поки що невідомо. На заводі перероблюють різні типи матеріалів, від залишків автомобілів до пластикового сміття. Деякі з них під час горіння можуть виділяти отруйний газ. Лісова пожежа набирає сили у канадському штаті Юкон. Полум'я вирує за 40 кілометрів від озера Вотсон і швидко поширюється. Місцева влада попередила населення про можливу евакуацію. Проте скільки саме людей в небезпеці, поки що невідомо. Рятувальники кажуть, масштаб пожежі визначити дуже складно через задимлення прилеглих територій. Один із отруєних новичком у британському Еймсбері Чарлі Роулі отямився. Про це повідомили лікарі районного шпиталю Солсбері. Нині 45-річний чоловік у критичному, але стабільному стані. Його подруга, 44-річна Дон Стерджес, померла в неділю, так і не опритомнівши. Нагадаю, пару госпіталізували 30 червня із симптомами наркотичного отруєння. Пізніше виявили, вони зазнали впливу тієї самої нервово-паралітичної отрути, що й Сергій та Юлія Скрипалі. На думку британських слідчих, це не цілеспрямований замах. Ймовірно, чоловік і жінка отруїлися залишками речовини у Солсбері. І розвага, і порятунок від спеки. Фестиваль водяної зброї у південно-корейському Сеулі вже п'ятий рік поспіль збирає десятки тисяч відвідувачів. І всі вони обливають одне одного з голови до п'ят із пістолетів різної потужності і калібру. Докладніше про ці вуличні баталії Аліса Орлова. У столиці Південної Кореї, Сеулі, в день стовпчики термометрів сягають 32-35 градусів, що за високої вологості відчувається як усі 40. Тому корейці намагаються далеко від охолоджених кондиціонерами приміщень не відходити. Рятуються прохолодними напоями та відпочинком біля водойм. Утім, не цього тижня. Цими вихідними у середмісті столиці, районі Шінчон, люди повиходили на вулицю у саму спеку, а охолоджувалися за допомогою водяних пістолетів. Такий от фестиваль водяної зброї влаштовують у Сеулі уже п'ятий рік поспіль. Насправді тут я почуваюся набагато краще. Це рятує від спеки. Не кожного дня пограєш з водяними пістолетами у самому центрі міста. Це новий та веселий досвід для мене. У цьому фестивалі найбільше мені подобається, що можна отак просто підійти до незнайомої людини, облити її водою і не почуватися ніяково. Головний атрибут фестивалю – водяна зброя, яка не має значення. Щороку відвідувачі свята намагаються здивувати один одного усе більш вигадливими формами пістолетів. А хтось не переймається та просто приходить із пакетами, наповненими водою. У будь-якому разі головна умова – не залишати вулиці Шінчона сухим та сумним. Тому звідси зазвичай усі їдуть мокрі та щасливі. Атмосфера на вулицях тепла та дружня. Такі фестивалі допомагають насамперед позбутися стресу. Такі ігри дійсно руйнують усі бар'єри між незнайомцями. Ми новенькі у цьому районі, тому вагалися, чи дійсно можна підійти до сторонньої людини та просто поцілити їй у спину водою. Але наважилися, і виявилося дуже весело, тут дуже дружня атмосфера. Щороку організатори водяного фестивалю дотримуються певної концепції. Тематика цьогорічного свята – вторгнення андроїдів. Тому, крім обливання водою, на фестивалі заплановані виступи артистів і роботів, а також дискотеки та пінні вечірки. Узяти участь у вуличних гуляннях може будь-хто. Вхід безкоштовний. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Населення Землі збільшилося на 83 мільйони людей за останній рік. Такі нові дані Німецького фонду народонаселення. Щосекунди народжується 2-3 малюки. Кількість людей на нашій планеті вже перевалила за 7 мільярдів 600 мільйонів. Особливо швидко збільшується населення Африки. Статистику оприлюднили до Всесвітнього дня народонаселення, який відзначають сьогодні. Він покликаний звернути увагу суспільства на демографічні проблеми.
В Аргентині знайшли останки динозавра, яким 200 мільйонів років. Кістки належать предку найбільших суходільних стародавніх ящерів. Палеонтологи кажуть, що він утричі більший за тих, що жили в його період. Учені припускають, це перший динозавр-гігант. Раніше вважали, що динозаври з'явилися в юрський період, проте, судячи зі знахідки, це могло статися на 30 мільйонів років раніше. У США помер найогидніший у світі собака. Англійському бульдогу на ім'я Жажа було 9 років. Назвали пса на честь американської акторки Жажа Габор. Бо ж, за словами хазяйки, він любив розлягатися на дивані, наче красива модель. Місяць тому собака виборов титул найогиднішого на каліфорнійському конкурсі. Зокрема, журі вразив його довжелезний язик. Після перемоги Жажа став справжньою зіркою. Його навіть запрошували на ток-шоу до Нью-Йорка. Автентичну випічку 18 століття відроджує майстриня з Котельви на Полтавщині. Дівчина поєднує архаїчні традиції з власним художнім баченням. Що таке панянка та що відрізняє її від котелевського коржика, знає Юлія Касян. Цій панянці вже більше 10 років. Тепер це наша сімейна реліквія, наш такий своєрідний артефакт. Ще з 18 століття на Котелевщині Полтавської області до різдвяних свят місцеві майстрині готували особливу автентичну випічку – панянку. Пекти панянки Оксана навчилася у своєї родички. І так захопилася, що вирішила не лише відродити традиційне розписне печиво, а й на його основі зробити власне. Ви розуміли, що панянки – це виключно обрядове печиво, його печуть лише раз на рік, лише на Різдво. А мені малювати ще хотілося. В дитинстві мама завжди нам пекла коржики, саме коржики. Само собою мені прийшла ця ідея, чому б цей мамин коржик не взяти за основу своєї творчості. В давнину панянки готували пісними – з борошна, цукру, води та амонію. Тісто видавлювали спеціальними формами, фарбували лише в червоний колір і розписували візерунками з крохмальної поливи. Оксана говорить, тепер випічка стала різноманітнішою. Змінився і рецепт, і оздоблення коржика. Ідеї для малюнків Оксана бере з природи та стародавніх українських орнаментів. Коржику я можу бути абсолютно ким захочу. Можу бути вишивальницею, можу бути гончарем, можу бути художником. Взагалі я ніколи не планувала і не планую робити з цього бізнес. В першу чергу для мене це справа для душі. Своєю випічкою майстриня частує родичів та друзів, а ще мріє навчати пекти котелевський коржик охочих. Традиції, вони не повинні консервуватися, вони не повинні зациклюватися тільки на одному архаїчному. Треба її також розвивати, доповнювати своїм, бо так само колись, там ті 20 століття назад, так само колись хтось створив цю панянку, і вона не була архаїчною, вона тоді була новаторською. Оксана сподівається, що її коржик знову стане символом Котелевщини, як колись ним була панянка. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Ольга Бондарчук. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.